Мене звуть Христина Приймак, я українська художниця, приїхала на запрошення товариства «Цвіт» та галереї «Велес». У Хорватії я вперше. Я надихнулася природою Хорватії і створила дві роботи. Одна робота споріднена з темою інтер'єру – це дім, птахи-лебеді, гніздо, сім'я, і любов, і в'язані найближчі, найтепліші речі. Другу роботу я створила, надихнувшись природою Хорватії, оскільки природа – це, як на мене, ідеальна муза. І тому я зробила комплімент цій країні, яка дуже полюбилась мені, і люди, якої так гарно підтримують нас, і яким ми дуже вдячні. Про себе хочу сказати, я як художниця, я викладач в Академії мистецтв у місті Львів. Працюю в техніці олійного живопису, є учасницею пленерів. Натхнення для своїх робіт я завжди черпаю в природі. І природа завжди надихає мене, а природа Хорватії надзвичайно вразила мене. Я не знаю, чи я в житті бачила красивішої природи. Ваші гори, ваше море, ваші рослини. Це треба бачити, чути, вдихати. Треба пройнятися вашою природою, і тоді обов'язково натхнення приходить. Я не знаю, чи я художник, який би не відчув натхнення на цій землі. Я з дитинства любила малювати, і це було завжди моєю пристрастю. Проте я здобула освіту юриста. Але з часом я зрозуміла, що я не можу протистояти своїй природі. І друга освіта, яку я здобула, це освіта художника. І сьогодні я вже є таким реалізованим митцем. І сьогодні я є викладачем навіть і навчаю студентів в Академії мистецтв у Львові. Коли розпочалась війна, в Україні дуже багато з'явилося мистецтва війни. І я для себе вирішила, що я ніколи не буду творити таке мистецтво, тому що це чуже для мене. Але ми всі хочемо чи не хочемо, мимоволі мистецтво війни створюємо. І навіть в моїх роботах, в яких я показую природу, квіти, птахи, риби, все одно існує цей лейтмотив війни. На жаль, ми художники також залишилися своєрідними жертвами, тому що ми живемо далеко від лінії фронту. Напряму нас не досягають події, які на сході України відбуваються. Проте ми є єдиним народом і болить усіх. Дуже хотіла б відзначити надзвичайну гостинність Хорватії і висловити свою вдячність. Це красива країна з її красивими людьми, просто підкорила моє серце. Тому щиро дякую. Для молодих художників, для діток я би хотіла порадити: завжди робіть те, що вам хочеться, що близьке вашому серцю. І слухайте чужі поради, але залишайтесь собою з любих обставин. Звати Мілана Левадна, я художниця з Харкова, і з початком повномасштабного вторгнення я опинилась в Львові, де мене гостинно зустріли інші художники, галерея Велес, яка займала цю поїздку в Хорватію.
Я закінчила Харківську академію мистецтв і спеціальністю монументальний живопис. Але незважаючи на це, в своїй подальшій творчості як основний предмет зображення я обрала саме такі реалістичні зображення тварин, анімалістики, тваринного світу в цілому. Для мене це є те, що мене надихає в моїй творчості. Мене захоплює їх крихкість, їх така вразливість і краса будь-якого живого створіння. В Хорватії я опинилася вперше і дуже насправді вражена тим, як тепло тут зустріли, яка чудова тут природа, яке тут гарне море. І як для мене, так і для інших художників дуже важливо відчувати, що навіть незважаючи на політичну ситуацію, незважаючи на війну, що твоє творчість, твоє мистецтво має сенс і що воно комусь потрібно. І дуже приємно і дуже хочеться подякувати за таку підтримку і за такі можливості для художників продовжувати і надалі займатися своєю творчістю, доносити свої думки, свої емоції, нашу надію на те, що скоро все закінчиться миром. У Хорватії я вже пробула 2 тижні, і вже скоро приходить час, коли треба їхати, але насправді їхати не хочеться взагалі, бо тут я відчуваю себе вдома через ці теплі прийоми людей, через таку творчу, спокійну атмосферу, де ми можемо малювати, де ми можемо спілкуватись, надихатися один одним. І насправді вражає така щира гостинність хорватської сторони і такі можливості, які надаються нам для нашої творчості і для нашого розвитку. Для майбутніх художників хотілося побажати з'єднатися один з одним, спілкуватися один з одним, надихатись іншими художниками, тобто бути разом, бо це дійсно робить кожного з нас сильнішим, коли ми всі якось допомагаємо один одному, коли нас об'єднує щось, це дійсно того вартує. Я Юлія Сидюк, українська художниця. Українська художниця, яка малює квіти України. І цим я показую свою любов до України, до нашої природи, до нашої землі. І своєю творчістю я сподіваюся, що я передаю це захоплення, цю любов до української землі всім глядачам і поціновувачам мого мистецтва. Натхнення для мене – це будь-яка малюсенька квіточка, яка росте при дорозі, або розкішний кущ буску, або калини. Багато часу проводжу в Карпатах, і там я черпаю своє натхнення для своїх творів. Тому що Карпати висовують собою українську силу, українську потужність, українську незламність, як на мене. Це вже втретє я приїжджаю до Хорватії на пленер. Я закохана в цю країну. Люди неймовірні, вони дуже добрі, щирі, гостеприємні.
природа хорватська надихає так само, як і українська, майже. І тут прекрасно працювати, прекрасно проводити час і ці неймовірні виставки, які потім відбуваються коло друзів, коло однодумців, колег. Це теж дуже надихає, насправді. Я не покидала Україну з початку війни. Я боюся, страшно боюся втратити зв'язок з Україною або втратити можливість повернутися тоді, коли я хочу. Крім того, моя родина, мої діти, мій чоловік живуть в Україні. Я не мислю себе без України, тому я весь час також в Україні. Я вірю в те, що ця війна закінчиться. Я вірю в те, що Україна буде процвітати. В Україні неймовірні люди. Всі страшенно люблять красу, люблять мистецтво. Всі мої замовники, всі мої колекціонери, ті, які купують у мене мистецтво моє і підтримують мене. Я вірю в те, що після війни це буде ще більше потрібно, тому що краса і любов до України, до мистецтва, до людей – це насправді те, що нас всіх спасе. А Хорватія – країна неймовірна. Люди, вони настільки відкриті, щирі і сердечні. Мені здається, що вони подібні до українців, до нас. Бо це люди, які прив'язані до землі, до природи, люди, які відчувають силу і красу своєї землі і природи. І вони неймовірно гостинні по відношенню до українців. І кожен з хорват, з яким я спілкувалася, сказав про те, що вони дуже нас розуміють і підтримують, бо вони пережили те, що ми наразі переживаємо, ми українці. І вони нас співчувають, і я їм безкінечно вдячна. Я не закликаю, і я прошу всіх митців всього світу усвідомлювати те, що наша праця, наша творчість насправді гармонізує цей світ. Гармонізує. Тому кожен митець, він несе в собі основу миру, основу любові, процвітання. А творчість – то є найбільш потужна сила людини. Я дуже прошу всіх митців, тримайтеся, творіть, підтримуйте одне одного, це важливо. І будьте певні, що наша праця, вона не даремна. Дякую.